Привіт усім! Ми знову знаходимося в магазині музичних інструментів «Восьма нота». І сьогодні я хотів би представити той широкий асортимент малої ручної перкусії шейкерів, які є в нашому магазині. Напевно, варто почати огляд шейкерів з самого відомого варіанту шейкер Maino ESBK. Цей компактний інструмент досить добре зарекомендував себе і в варіанті акомпанементу акустичній гітарі, і в вокально-інструментальних ансамблях, де є більше інструментів, він, в принципі, досить непогано справляється зі своєю функцією. В залежності від того, яким чином ми тримаємо інструмент у руці, так він і звучить. Крім того, за рахунок зміни охоплення інструменту можна добиватися довільного акцентування різних долей. На базі цього шейкера компанія Maino розробила досить широку лінієчку шейкерів, які є аналогічними тільки за рахунок нюансів виконання корпусу інструменту і наповнення, вони мають іншу тембральну окраску. Це є шейкер SH3, який має отвори, який за рахунок більш крупного наповнення має більш чітке і голосне звучання. Страусине яйце. Шейкер, який виконаний з дерева, має грубіше наповнення. Все. І, по суті, по своєму звучанню він є таким вдалим міксом між стандартним шейкером і дерев'яним маркасом. І в міксі додає такого етнічного забарвлення. Є досить чіткий і, в принципі, може з успіхом використовуватись в різних музичних ситуаціях. Нюансним варіантом, знову ж таки, є шейкер SH21. Компактний, невеликий шейкер, який є досить чіткий і голосний. І може використовуватися в ситуаціях, де попередні шейкери по тим чи іншим причинам не підходять. От є ще такий цікавий варіант. Хочеться звернути увагу на те, що в компанії Maino працює така цікава і креативна людина, як Біл Сарагоса. Він є автором досить незвичних інструментів, шейкерів, які мають досить дивний вигляд і мають цікавий звук. Такі інструменти дуже гарно доповнюють звукову палітру малої перкусії, особливо, що стосується студійної роботи. Варіацією цього інструменту є у нас отакий шейкер, який за рахунок змінних вата також тембрально
можна змінювати в процесі гри і акцентувати різні долі. От такий цікавий інструмент. Але на цьому креативні працівники не зупиняються. Є в нас от такий інструмент, який складається з двох частин. Аналогічно він працює, як попередній шейкер. Має дві резонуючі порожнини і тримаючи обома руками. От маємо таке UFO-подібне чудо. Це що стосується малих шейкерів, малої ручної перкусії. Якщо вам потрібно на більшій сцені, якщо вам потрібно більше гучності, якщо проблематично знімати маленький шейкер мікрофоном, ну взагалі, якщо вам треба більше гучності, більше присутність шейкера в загальному звучанні колектива, ідеальним варіантом є цей шейкер. Він спеціально розроблений працівниками компанії Meinl для великої сцени. І повірте, замало його не буде ніколи. Варіацією досить цікавою класичного шейкера, який доповнений металевими джинглами, є ось цей варіант. Який, в принципі, досить непогано комбінує два різних інструменти і непогано працює в міксі. Зовсім інші по звуку дерев'яні шейкери. Вони є різних розмірів. Ось. І якщо вам треба щось більше таке автентичне, етнічне, якщо вам треба м'якше звучання, більш контрольоване, це от ми маємо ось такий цікавий звук, який додає такого більш етнічного забарвлення тому, що ви граєте. В продовження етнічної перкусії, етнічних шейкерів, ті чудові інструменти, які зроблені з природних матеріалів і які насправді крім того, що чудово звучить, досить колоритно, ну, просто приємно тримати в руках. І він збагатить палітру любого музичного колективу. Моя улюблена Red Sync шейкер, який також комбінує звичайний шейкер дерев'яний і металевий алюмінієвий джингл. От, досить є таким агресивним, прорізаючим по звуку, і також за рахунок наявності цього джингла ми можемо акцентувати нашу гру. Шикарна штука, щиро раджу. Так, що в нас залишилося? У 2015 році
вже відомий нам всім Біл Сарагоса порадував нас новою цікавою штукою. Отакий шейкер, це є пара шейкерів SH22. Шейкер зроблений з двох частин, які можна піджимати пальцями і видобувати різний звук. Ось така цікава і дивна річ. Досить непогано. На завершення хотілося б розповісти байку, яка насправді це реальна ситуація, яка була в нашому магазині, коли до нас підійшли люди і вибирали шейкери. Вибирали шейкер, людина перепробувала, напевно, всі варіанти, які в нас були, і каже, я хочу вищий звук, вищий звук. І ми шукали там вище, ще вище. І коли ми дійшли до самого високого шейкера ЄСБК, самий стандартний, розповсюджений, шикарний шейкер, ми його слухаємо. Клієнт каже, от ще б, трошки вище. Я кажу, а ви встаньте отак, і він буде ще трошки вище.